Сьогодні та весняні настрої, коронавірус, захист медиків та зоряних дітей сьогодні в випуску підсумкової програми «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас сьогодні в випуску. Дивіться про таке. Візит президента, відвідини військових, зарплати для чиновників, кошти, платників податків на період пандемії. Робота мобільних бригад, тестування хворих, допомога медикам, підтримка тих, хто на передовій. Закарпаття квітне, сакури на карантині. Також про ухвалення рішень народними депутатами, штрафи за паління трави, захист медиків, тестування та ситуацію з коронавірусом у великодній час. Про це все дивіться у подробицях вже за мить. 16 квітня Закарпаття відвідав президент України Володимир Зеленський. Попередньо у ЗМІ повідомляли про те, що президент має представити нового голову обласної адміністрації, однак офіційних документів про призначення, ні тим більше про візит президента, у повідомленнях з офіційних джерел Офісу президента не було. В ході візиту на Закарпаття зустрічі гаранту продемонстрували військове містечко в Мукачеві, президент оглянув кухню, їдальню, також житлові приміщення, казарми для проживання, де розмістять військових 128-ї бригади вже в травні. Володимира Зеленського запевнили, до повернення бригади все чекатиме на військових, окрім того, відвідав очільник держави і полігон в Оріховиці. Разова надбавка 1000 гривень пенсіонерам, які отримують менше 5000 гривень пенсії, доплати медичним працівникам, доплати працівникам соціального захисту, надання статусу тимчасово непрацездатних тим, хто перебуває на лікуванні, самоізоляції та обсервації, їм видаватимуть листок непрацездатності. Додаткові субсидії для громадян, яких звільнили на час карантину, допомога на дітей підприємцям, які зупинили свій бізнес через пандемію, розширення повноважень місцевого самоврядування в окремих питаннях організації карантину, встановлені чіткі правила, що стосується самоізоляції та карантину. Нагадаємо, такі зміни до бюджету ухвалили 13 квітня на позачерговому засіданні Верховної Ради України. За ці рішення проголосували 249 народних депутатів. Серед них і народні депутати від Закарпаття – Василь Петьовка, Роберт Горват, Валерій Лунченко, Владислав Поляк. На наступному засіданні вже 16 квітня Верховна Рада ухвалила рішення, що Україна отримає грант на 10 мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку для покращення енергоефективності вишів та розвиток інших програм у сфері вищої освіти. Йдеться не про кредит, а про кошти, спрямовані на розвиток. Парламентарі зробили крок і для покращення ефективності роботи Верховної Ради. Відтепер роботу парламенту не можна буде заблокувати непомірною кількістю поправок до законопроєктів. 16 квітня ухвалили і законопроєкт, що дозволить визначати межі територіальних громад та формувати райони на основі затверджених Кабінетом міністрів України перспективних планів. Це важливо для завершення децентралізації. Ухвалив український парламент і кримінальну відповідальність за пошкодження телекомунікаційних мереж. Ну і нагадаю, в ці дні є особливі обмеження для пересування, тож не забуваємо дотримуватись правил карантину. На цих вихідних, значить, так само з 13 години 00 суботи рекомендуємо знаходитися всім вдома, але продовжується трошки час, це субота, неділя і понеділок. Тобто це ми звертаємо увагу громадян, що до 6 години ранку вівторка потрібно знаходитися вдома. Сьогоднішній день справляємося з цією ситуацією, враховуючи ті карантинні заходи і ті міри, які нами прийняті. У разі, якщо б було скупчення людей і так далі, то було б набагато більша кількість інфікованих. Почали більшу кількість тестувати зараз. У нас 3 лабораторії працює. Тобто, якщо раніше працював один лабораторний центр, то зараз підключилася Мукачівська лабораторія. В лабораторному центрі додаткове обладнання і додатковий персонал почав працювати. І ще є одна приватна лабораторія, яка також працює. І результати цих тестів на сьогоднішній день ще перевіряє наш лабораторний центр. Тому такий швидкий ріст кількості хворих пов'язаний з цим. Медична система України здатна впоратися одночасно з 3,5 тисячами хворих в тяжкій формі на коронавірус у реанімаційних відділеннях. Про це сказав головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Саме така кількість пацієнтів може одночасно перебувати у відділеннях інтенсивної терапії. Ляшко також нагадав про динаміку зараження коронавірусом серед людей у медзакладах та церквах, де від однієї особи інфікувалось до 80% контактних осіб. Тому головний санлікар країни вкотре зазначив про необхідність дотримання карантину під час Великодня. Додамо, що з
Згідно з даними соціологічного опитування групи «Райтинг», 85% опитаних не йтимуть на Великдень до церкви освячувати кошики. Карантин суттєво вплинув на думки українців, адже згідно з результатами попереднього опитування, яке проводили лише на початку березня, тоді 21% не збирався відвідувати церкву. Ну а на Закарпатті до кінця тижня різкий стрибок захворювання на коронавірус. Офіційне число інфікованих близько 200. На п'ятницю відомо про 5 померлих. У частини померлих були іншими патології. Коронавірус спровокував ускладнення, що призвело до летальних наслідків. Тим часом Закарпатська обласна інфекційна лікарня хворими вже переповнена. Інфікованих на коронавірус приймають до обласної клінічної лікарні імені Новака. Почала приймати хворих уже обласна клінічна лікарня імені Андрія Новака. Там засоби поки що є значно менше, як в обласній інфекційній лікарні, але ми також очікуємо те, що вони будуть поповнюватися кожного тижня. Цілий ряд лікарень області вже на карантині і стоїть питання про те, щоб максимально зберегти здоров'я медиків. Щодо тих закладів, які абсолютно не приймають планово, не будуть приймати ковід-хворих, це наразі поставлено завдання кожному закладу індивідуально забезпечувати себе. Тим більше, що ніхто не відміняв ці накази Міністерства охорони здоров'я, що кожен заклад має мати мінімум 10% свого резерву на випадок якоїсь надзвичайної ситуації, це як медикаментів, так і засобів індивідуального захисту. Очільниця департаменту каже, гуманітарну допомогу отримують від президента, також від волонтерів та благодійників. Ужгородська районна клінічна лікарня з 11 квітня на карантині. Тут зареєстровано випадки захворювань на COVID-19 серед пацієнтів терапевтичного відділення та медичного персоналу. На 2 тижні медичний заклад зупинив будь-який прийом хворих, в тому числі і в ургентному порядку. Лабораторним центром зроблено припит головному лікарю. Коронавірус підтверджений і у пацієнтів, і у працівників лікарні. Припис, значить, щодо виявлення кола всіх причетних, розстеження та обстеження всіх працівників. Окреслили коло можливих контактів, таких більше 200. Продовжуємо забирати, вже більше 100 зразків відправили в лабораторію. Став нас ще біля 100 забрано, але чекають своєї черги згідно пріоритетності. За час пандемії COVID-19 в Україні інфікувались коронавірусом вже кілька сотень медиків, кілька випадків летальні. Минулого тижня у Великому Бичкові помер лікар. 9 квітня було тимчасово призупинено роботу міської лікарні та амбулаторії. Медиків обстежували, а приміщення закладів дезінфікували. Закрили тут і сільську раду. На жаль, один лікар місцевий, який помер, для нас це було несподіванкою. Відповідно, прийшлося свого часу закрити. Це 9 числа була закрита місцева амбулаторія, були проведені аналізи. Від кожного сімейного лікаря, від медсестер було взято проби. Це приміщення було дезінфіковано двічі, було після закриття і зараз перед відкриттям. Обстеження пройшли лікарі, сказали, хто може виходити на роботу у вузькому та колі. Більшість лікарів проводимо все обстеження, консультації, то все по телефону. Люди присилають нам якісь фотографії хворих, що можемо розуміти об'єктивно, так що можемо подивитися, кому дуже треба щось, бачимо, що не інфекційне, нічого такого серйозного, та кажемо, приходіть, ані по телефону. За словами медичних працівників, на телефоні вони цілодобово надають посильну допомогу, просять жителів селища не панікувати і дотримуватися всіх превентивних обмежень. Селище зараз під час карантину знаходиться на карантині. Відповідно, у нас в селищі працюють лише продуктові магазини, автозаправочні станції та аптеки. Решту магазинів або інших підприємств, які припинили свою роботу у зв'язку з масовим поширенням. Ну, ми надіємося, що Бог помилує і дійсно ми вийдемо з цього з мінімальними жертвами. Останній вже тиждень, що був, вже минулий тиждень, вже вони більш-менш дотримуються. Людей налякали, розумієте, ці випадки, а тепер вони вже, мабуть, дотримуються. Ну, до цього часу ми їх не могли ніяк. Навіть на дверях вже в нас місяць написано у мене при вході не заходити без маски. Люди заходили без маски. Тут причина цьому всьому. Вони заражають лікарів, заражають самі себе і свою родину. Лікарі ж, попри все, виходять на роботу і продовжують працювати, просять місцевих жителів бути свідомими, дбати про своє здоров'я, безпеку оточуючих і медиків, зокрема, і, звичайно ж, дотримуватися всіх правил карантину. Місія у нас – тримайтеся карантину, не виходіть.
лишнього разу. Ну, люди стараються, але не більшість. Інфіковані є і в Тячівському районі. Щодо тестів на виявлення COVID-19, то директор КНП Тячівська районна лікарня запевняє, їх у районі вистачає. Троє знаходяться на лікуванні в обласній інфекційній лікарні. Один знаходиться у нас і двоє знаходяться вдома на обсервації. Всім повторно взято зараз тести, які на обсервації на ПЛР. Регулярно тут також проводять тестування медичних працівників. Зараз є через фонд Тячева, проводять тестування, це медичних працівників, які були в контакті. В Іршаві хворих на ГРВІ консультують переважно телефоном. Якщо підозра є на коронавірус, приїжджають додому зробити ПЛР-тест, консультують всіх телефоном, та в окремих випадках пацієнти можуть прийти і на прийом до лікаря. Сімейний лікар по телефону надає рекомендації, призначає амбулаторно жарознижуючи, посимптомну терапію, назначає противовірусні, вітаміни і рано-вечір спостерігає за таким хворим. Перезвонює сімейна медсестра, лікар. Якщо є підозри на коронавірусну інфекцію, тоді алгоритм дій медиків уже зовсім інший. Наша мобільна бригада в складі лаборанта, епідеміолога і машина первинки виїжджає в 3 населені пункти. Виїжджає в Довгоє, в Приборжавське і в Вільхівку. Сімейний лікар нам дзвонить, наприклад, поступили сьогодні дзвінки, що в такому-то селі є підозра, температура 38, появився на сьогодні рано сухий кашель. Вони дзвонять мені, я зв'язуюся із інфекціоністом, із епідеміологом і збираємо лаборантку. Мобільна бригада виїжджає, одягнуті всі у спеціальних костюмах, у масках, защитних щитках, в рукавичках і всі виїжджають вдома на дому робити їм тестування. Зараз в районі понад 2000 осіб, які повернулись з-за кордону і знаходяться на самоізоляції. З міського бюджету Іршави вже виділили кошти, які пішли на закупівлю засобів захисту для медичних працівників та необхідне обладнання. У нас була не закрита сесія, вона проводилась на подвір'ю, зібрали практично всі депутати одноголосно прийняли рішення і проголосували за те, щоб негайно виділити кошти для Іршавської районної лікарні і для особистого захисту лікарів. 300 тисяч гривень виділили і на обладнання, і для костюмів. Медичні працівники сподіваються, що ситуація із захворюваністю не буде критичною. Нагадаємо, в Іршаві частина медиків вже на карантині. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов ініціював регулярне тестування медиків на коронавірус раз на 5 днів. Така можливість розглядається у зв'язку з тим, що останніми днями в Україні зростає кількість захворювань на COVID-19, зокрема і серед медичних працівників. Наразі алгоритм тестування медпрацівників не відрізняється від алгоритму тестування пацієнтів. Його проводять при появі відповідних симптомів захворювання. Ще 27 березня Міністерство охорони здоров'я повідомило про створення мобільних бригад лікарів, які виїжджатимуть на виклики до людей з підозрою на коронавірусне захворювання. Як вони працюють в обласному центрі, бачили мої колеги. Мобільна медична бригада ретельно готується до виїзду на забір матеріалу у кабінеті інфекційних захворювань в Ужгородській міській поліклініці. Перший етап – підготовка. Алгоритм дій. Наприклад, є виїзна бригада, за яким я закріплена. Я маю цю бригаду підготувати до виїзду. У нас є сумка-холодильник. Я маю поставити сюди холодові елементи, два холодові, укомплектувати. І треба мати чисті стерильні палочки, якими будемо брати мазок з носоглотки. І вже на кожну людину, на пацієнта, на хворого, наприклад, тепер буде виїзна бригада в кардіоцентр. Там 15 чоловік контактних. Я вже до того відмаркерувала, прокордувала пендофера пробірки і кожний код буде мати хворий на направлення. Після укомплектовки усім необхідним приступають до індивідуального захисту. Перш за все гігієна рук, миття з милом, а потім обробка антисептиком. Далі базовий одяг, який протягом чергування не знімається. Це захисний комбінезон або піжама. Перша пара рукавичок і маска. Маска має бути уже одягнута перед тим, як одягається капюшон або шапочка. Якщо це буде піжама, там буде шапочка, маска повинна бути одягнута або респіратор уже перед тим. Поверх базового одягу йде змінний після кожного пацієнта набір. Це бахіли, друга пара зовнішніх рукавичок і халат чи фартук. Одягати другу пару рукавичок потрібно з довгими манжетками для того, щоб рукава халата були закріплені другою парою рукавичок, щоб вони не скользили і якимось чином не підтяглися манжети і не пошкодилася шкіра.
поки халат чистий, то медсестрі має можливість хтось допомогти одягтися. Коли вона вже буде виходити з вогнища, роздягатися вона повинна сама. Ну, я сама. Вже тут. І тут є проміжок, із-за того, щоб коли я дихаю, щоб воно мені не потіло, щоб я могла хорошо бачити. Щоб коли я беру мазочок, може людина плюнути, може закашлятися, щоб слюна попадала мені на щиток. Я готова йти брати мазочку. Я повністю захищена. Додатково мобільній бригаді видаються дезрощини – бахіли, маски, рукавички для зміни, а також спеціальний пакет для утилізації використаних засобів захисту. Герметично його закриває, і в кінці дня у нас є спеціальний тут контейнер, де вони ці кладуть туди одяг. І згідно потім договору він стерилізується, дезінфікується по експозиції. І потім у нас є договір з фірмою, яка має ліцензію на утилізацію цих відходів. Це медичної групи Б класу. Як проходить забір біоматеріалу, показала на прикладі. Це пробірочка Бендорфа із розчином. Стерильна палочка. Я беру мазочок. Взяла. Хорошо. Помішала. Хорошо, хорошо. Взяла ножниці. Зрізала це. Закрила. І готово. Спеціальні кульочки. Ставимо в кульочки. І веземо в обласну санепідстанцію. Якщо не встигли відвести забраний матеріал до 11-ї години, його зберігають у холодильнику і на наступний день відправляють в лабораторію особливо небезпечних інфекцій на базі Закарпатського обласного лабораторного центру для ПЛР-діагностики на COVID-19. Для кожного маска додається направлення. Результати приходять лікарю, є пріоритетності, які вони в першу чергу беруть, обробляють маски, тому що в них пропускна здатність також обмежена від 50 до 100 масків в день. Тому вони беруть, у нас виставляємо тут пріоритетні. Якщо це хворий, важко у інфекційній лікарні або де лежить з пневмонією, це перша пріоритетність. Якщо це в соматичних лікарнях, інших, то друга. Якщо це медики, які були контактні, це пріоритетність 3 і так далі. Тобто вони дивляться, кому в першу чергу. І цей мазок дуже необхідний для визначення тактики лікування. На базі Ужгородської міської поліклініки спочатку функціонувала одна мобільна бригада, а з 13 квітня залучили ще одну. Це 6 медичних працівників, які міняються. Також працює одна бригада у складі 2 осіб з приватного медзакладу. За сьогодні до перекладу відвідали 32 пацієнта для забору матеріалу. Загалом за період карантину вже майже 200. Алгоритм такий, що лікар, який виявляє хворого контактного або виявляє підозру на ковід, він телефонує, подає екстрене повідомлення в санепідвідділ, узгоджує із епідеміологом необхідність відібрання біоматеріалу, і тоді він виписує направлення і приносить нам в кабінет інфекційних захворювань, де ми ці збираємо направлення, формуємо в журналі, відповідно кодуємо їх і в бригаді даємо на замовлення, формуємо їм виїзд, маршрути. В першу чергу це хворі, які знаходяться стаціонарами і з підозрою на COVID-19. Другі – це хворі, які лежать з пневмоніями в соматичних відділеннях і з підозрою на COVID. Треті – це медичні працівники, які контактували з підозрілими на ковід, які були або не захищені, або є підозра у цих пацієнтів. І четверте – це люди, які знаходяться на амбулаторному лікуванні з гострою респіраторною інфекцією і з підозрою на ковід. Фінансуються мобільні медичні бригади з міського бюджету. На позачерговій сесії депутати вкотре виділили додаткові кошти на забезпечення індивідуального захисту медпрацівників на пальне та інші витрати. Медики – це ті, хто сьогодні стоїть на передовій боротьби зі смертоносним вірусом. І найважливіше, аби вони були забезпечені життєво важливим захисним обмундируванням та лікарським арсеналом, щоб гідно і безпечно протистояти ворогу в цій нелегкій боротьбі. Волонтери, меценати та просто небайдужі в час пандемії допомагають українським лікарям, забезпечуючи найнеобхідніше. Медики Рахівщини та Тячівщини надалі отримують допомогу для того, щоб бути максимально захищеними від коронавірусу.
Чергову партію допомоги на час пандемії отримали медики КНП «Тячівська районна лікарня». Сьогодні отримали 150 медичних комбінезонів одноразових, 2,5 тисячі масок і 20 каністр 4-літрових антисептика. Серед головних медичних засобів – захисні медичні костюми. Вони одноразові, зато медичні працівники знають про це. Ми з ними провели заняття, вони їх міняють кожні 3-4-6 годин в залежності від забруднення і від кількості хворих. Поки що нас Василь Васильович Пітьовка, народний депутат від нашого округу, забезпечує всім індивідуальним захистом для медичних працівників, антисептичними виробами, масками, комбінезонами, костюмами, халатами, захисними окулярами. Завдячуючи йому, слава Богу, у наших медичних працівників є все, що треба взяти в руки. Вони не чекають хворого з голими руками. Директор закладу каже, дійсно, поки що усім необхідним забезпечені. І на час пандемії у лікарні готові до надання допомоги усім потребуючим. У нас є план перепрофілювання ліжкового фонду, значить, який йде, що я думаю, що достатньо буде ліжко-місць для надання допомоги. Ну, на сьогоднішній день, з моменту епідемії на коронавірус, у нас не було задіяно жодного апарата ШВЛ для надання медичної допомоги. А ми в наявності маємо 9 апаратів ШВЛ. За увагу та підтримку медиків у такий важкий час вдячні усім небайдужим, та, зокрема, народному депутатові України Василю Петьовці. Вірус не обирає між бідними і багатими, між країнами і областями, між районами, містами і селами. Вірус безпощадний і страшний усім. Закарпатська Рахівщина не виняток. Тут вже зафіксовано кілька випадків COVID-19. І в ці нелегкі часи надважливо подбати про тих, хто зараз на передовій боротьби із небезпечною хворобою, про медиків. Днями лікувальні заклади Рахівського району отримали чергову партію дезінфікуючих та засобів захисту. Чергова допомога від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Це засоби дезінфекції, засоби індивідуального захисту, вкрай необхідна допомога. Сьогодні медики потребують допомоги, і цю допомогу у частині ми отримуємо від нардепа. Велике спасибі йому за це. Враховуючи епідситуацію в Великому Бичкові, де вже зафіксовано більше 10 випадків COVID-19, а також смерть лікаря місцевої амбулаторії, наразі надважливим завданням є подбати про тих, хто залишився на передовій боротьби. Місія у нас – тримайтеся карантину, не виходіть. Лишнього разу. Ну, люди стараються, але не більшість. Мабуть, ця ситуація зараз у нас у нашому районі Великому Бичкові трошечки їх насторожить. Будуть більш серйозно відноситися вони до цього. Дуже їх просимо, аби вони і нас берегли, бо бачать, що яка ситуація, берегли себе, своїх дітей. Без карантину ми не справимося. Я думаю, що засобів захисту не буває в достатній кількості. Поза як кожен лікар, він є тим бар'єром, який не пускає інфекцію до нас і приймає цей удар на себе. Тому першим ділом ми повинні думати про свою власну гігієну і захист себе, а в основному про захист наших лікарів. Тому максимум зусиль як органів влади, так і населення треба прикласти для того, щоб наші лікарі були ультразахищені. Дали нам, бачимо, костюми зараз, ну, дали нам антисептики, дали нам, бачу, масочки. Дуже нам треба, це нам пригодить. Бо ми таки кожні 2-3 годинки маски не мали можливості міняти. Кажу так, як є. Ну, а зараз, думаю, що трошечки ситуація покращиться в нас. Враховуючи спалах коронавірусу у районі, Рахівська районна лікарня перейшла у обмежений режим роботи. На даному етапі наша лікарня перейшла у режим повного карантину. Оскільки маємо спалах ковіду в Бічківської селищі міського типу Великий Бічків. Пріоритетом організації роботи – це захист нашого медичного персоналу. І щоденно є потреба у засобах індивідуального захисту. Директор районної лікарні розповідає, що, на щастя, допомога із захисними засобами є. Їх систематично поповняють. Засоби захисту – це щоденна потреба, і зрозуміло, що вона має поповнюватися, і одномоментними допомогами повністю потребу не забезпечують. Але дякуємо за те, що це спланована робота, і нам завжди своєчасно допомогу надають. Про епідситуацію та карантин у СМТ Ясіня розповів нам селищний голова. У селищі ситуація поки що, слава Богу, що Богу слава, нема у нас коронавірусу, і в сусідніх селах теж нема. Але саме головне, що є, захистити медиків. Всіх привітати і передати від Василя Васильовича слова подяки за те, що ви робите. Що ви тісно на передовій зараз, такий непростий час. Здоров'я вам! Якщо ми не захистимо лікарів, то тоді населення наше
потерпіти страшенний удар. Так що ви будьте майсмілі у всіх костюмах. Значить, лікарня наша, в принципі, медпрацівники стаціонару мають достатні кількості масок, де засоби. Довезли нам сьогодні захисні костюми. Звичайно, нам би потрібно ще щитків або захисних окулярів, в першу чергу, щоб ми могли з хворим контактувати. Ну і, звичайно, респіратор, бо ці маски, вони теж непогані, але респіратори, вони кращі, тому що вони затримують навіть частинки вірусу. Тепер вже будемо якось почувати себе вільніше, тому що як йдемо в вогнище, треба і лікарю відповідно одітися, і медсестрі, і щоб якось почувати себе впевненіше. Захисних засобів і справді не буває багато, адже термін їх придатності мінімальний, та сподіваємося, небайдужі і надалі поповнюватимуть цей вкрай важливий лікарський арсенал. До слова, всі лікувальні заклади Рахівщини отримали засоби захисту для медичних працівників завдяки нардепу України Василю Петьовці. Ну, в цей час, коли всі сили та фінансові ресурси направлені, щоб зупинити пандемію коронавірусу, а зважаючи на реалії української медичної системи, максимально зменшити кількість інфікованих, справжнє обурення у мережі викликали зарплати чиновників Мукачівської ОТГ. Нагадаємо, утримуються вони коштами платників податків, тобто за гроші пересічних мукачівців. А яким є фінансове становище жителів у цей час, говорити не доводиться. Нагадаю, що на рівні держави анонсоване скорочення зарплат для міністрів, депутатів та топ-чиновників. У мережі оприлюднили дані про заробітні плати комітету Мукачівської міської ради за березень поточного року. Згідно цих даних, найбільша зарплата у міського голови та й в інших працівників суми сягають по 20-30 тисяч. Ми спитали містян, чи на їхню думку такий рівень зарплатні на час пандемії є виправданим. Знаєте, у них зовсім другая життя, другі спроси. Вони з нами не вважаються. Ну, якщо б вони могли, хотіли б поділитися, можна було б віддати немножко на сьогоднішній карантин, можна було немножко б чуть-чуть виділити в касу. Я думаю, що ненормально. Медика можна повисити, а нашим керівникам, наоборот, треба зменшувати. Все занадто для них велике, а для народу взагалі нічого. Ледве виживаємо. Я рахую, що вони повинні трошечки більше виділяти для держави грошей, ніж просити кредити брати, волонтерством займатися, а більше виділяти увагу для людей, для лікарень, для шкіл, для садиків. Ні, ніхто не отримав, і той ще поки. Не є ясно, що буде, не буде та допомога. Писала я, наскільки читала, і на рахунок продуктових наборів для тих, для стареньких, теж поки то все по воді вилами. Водночас стурбовані містяни питанням виплат та допомоги для пенсіонерів. Нікакої доплати ще не було. А тут обіцяною 1000 чекаємо. Може, будуть. Це дуже дофіга. Люди залишають сім'ї, залишають стареньких батьків, на тих стареньких батьків маленьких дітей, і йдуть заробляти за кордон, щоб заробити такі гроші. А тут особо не перенапрягаються. За такі кошти я би сама з задоволенням пішла працювати. Мали би поділитися з народом і обіцяли людям на Пасху дати 1000 гривень, де вона пенсіонерам. Чогось її ще немає. Місцеві кажуть, у такий важкий час могли б виділяти хоча б якусь допомогу тим, хто зараз не працює. І цікавляться, а чи варто взагалі чекати на якусь підтримку від місцевої влади для підприємців? До сих пір єдиний податок люди не працюють, взагалі платять. Чому рішення не прийнято, як в других містах? Ужгород прийняв таке рішення. Вони не працюють, мають податки, місцевий бюджет платити. Нагадаємо, чиновники утримуються коштом платників податків жителів міста. І в час, коли країна на карантині і всім доводиться економити, жителі міста задаються питанням про доцільність таких заробітних плат, як наводять у публікаціях ЗМІ, зокрема видання «Головне ІН». Ми вже розповідали про посилення відповідальності за паління сухостою, яке цими днями ухвалили парламентарі. Штрафи зросли в рази від 30 тисяч до 61 тисячі 200 гривень штраф за забруднення або ж іншу зміну природних властивостей атмосферного повітря, які є шкідливими для життя, здоров'я людей або для довкілля речовинами, якщо це створило небезпеку. Від 91 тисячі до 153 тисяч гривень штрафи за підпали, знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень, стерні, сухих, дикорослин
ростучих трав, рослинності або її залишків на сільськогосподарських землях вогнем. І у 18 разів зросли штрафи і в Адміністративному кодексі України, зокрема в статті про порушення вимог пожежної безпеки у лісах. Ці зміни ухвалили на позачерговому засіданні Верховної Ради 13 квітня. Ну, а власне, від муніципальних органів охорони порядку в цьому плані хотілося б значно більшої уваги та реагування, адже вони зобов'язані стежити за порядком за кошти платників податків. На Закарпатті розпочалася довгоочікувана реконструкція ділянки автошляху Т-07-19 між містом Виноградів та селом Онок. Цей автошлях був вщент зруйнованим та зверненням народного депутата Владислава Поляка до міністра інфраструктури України постановою уряду було виділено кошти на проведення капітального ремонту цієї частини дороги. Однак, як виявилось, не всім початок ремонтних робіт прийшовся до душі. Хто й чому намагається зірвати ремонтні роботи, дивіться в сюжеті моїх колег. Зараз на автошляху Т-07-19 активно кипить робота. Великогабаритна техніка працює з ранку до вечора. Автовласники ж не можуть цьому натішитись. Працівники фірми-підрядника кажуть, підготовчий етап на цій ділянці вже позаду. Зараз настала черга холодного ресайклінгу – німецької технології, яку вже активно застосовують в інших країнах, в тому числі і Україні. Ця технологія вона вже давно використовується в всьому світі і в Україні також. Вона підрозділяється на два таких моменти. Перше, то робиться відсипка нового матеріалу, в даному випадку це фракція 0,40 кам'яний матеріал. Для того, щоб зробити склад кам'яних матеріалів існуючої дороги оптимальнішим і додати йому несучу здатність. Потім йде машина, яка називається ресайклер, і з додаванням бітумної емульсії, цементу та води перемішує ці матеріали нові, які ми відсипали, зі старими, які були на дорозі, зі старим дорожнім одягом. Планується грейдерами, вкатуються катками з вібрацією. Ресайклер, який виконує цю роботу, стару дорогу перетворює на зміцнену основу під вже нове асфальтобетонне покриття. Переваги такої технології вже встигли оцінити в багатьох країнах. Це і швидкість виконання, а головне – якість. Капітально відремонтують частину дороги Т-07-19 на ділянці від села Онок до універмагу в місті Виноградів. Стан покриття тут не витримував жодної критики. За роки дорожнє полотно зіпсувалось і стало схоже на решето. Та нарешті уряд виділив кошти на її відновлення і ремонт розпочався. Однак, як виявилось, не всім початок ремонтних робіт прийшовся до душі. Як пишуть місцеві ЗМІ, днями помічник депутата Закарпатської обласної ради Наталії Костелеби-Варемчук Іван Свищо приїхав до працівників фірми та в агресивній формі почав висловлювати сумніви щодо якості проведення робіт та матеріалу, які використовували ремонтники. Зупиніться. Також із засобів масової інформації нам стало відомо, що ввечері 15 квітня на автодорогу Т-07-19 приїздила заступник голови Виноградівської РДА, депутат обласної ради Наталія Костелеба-Варемчук з правоохоронцями та зі своїм помічником Іваном Свищо. І вже згодом у інтернет-виданнях з'явилася інформація про те, що до правоохоронців надійшла заява щодо ремонту вищезгаданої дороги. Заявником, за інформацією ЗМІ, виявився помічник народного депутата від «Слуги народу» Андрія Жупанина, місцевий адвокат Валерій Нечаєв. Ми вирішили особисто перевірити якість виконання робіт та матеріалів. Щоб оцінка була об'єктивна, телефонуємо Наталії Костелебі-Варемчук, Івану Свищу та Валерію Нечаєву, щоб разом з підрядником запросити їх до лабораторії шляхобудівної фірми та наочно перевірити якість сипучих матеріалів. Однак ніхто з них не виявив бажання брати у цьому участь. Вітаю. Ви зателефонували до офісу адвоката Нечаєва. Наразі ми перебуваємо у відпустці до 6 квітня, тому не можемо приймати ваші дзвінки та повідомлення. Всі чинні судові справи наразі відкладені на інший день. Просимо вибачення за незручності та передзвонити нам з 6 квітня. Ви вибачте, я не маю можливості, часу не маю, тому що в мене основна робота, я дуже зайнята, бо я в мене нараби, я не маю часу з вами спілкуватися. Тож, як бачимо, зв'язатись з Валерієм Нечаєвим ми не змогли. Наталія Костелеба-Варемчук традиційно послалась на надмірну зайнятість. Відмовився їхати на інспекцію і Іван Свищо. Чому? Висловив свої аргументи. Для чого мені, скажіть? Я не журналіст. Мені для піару не потрібно. Мені не потрібно піаритися перед кимось. Є на то правоохоронні органи, вони хай займаються, хай вивчають матеріали. Хоча ще кілька днів тому Іван Свищо проявляв більшу активність щодо цієї дороги, не жалкував свій час та фільмував на смартфон рядового працівника фірми, звертаючись до нього з претензіями щодо матеріалів, які нині відмовляється перевірити. До того ж, у соцмережі Facebook чоловік опублікував пост, де також розкритикував ремонт дороги через призму своєї фаховості. До слова, останнє місце роботи чоловіка – Державна екологічна служба на митниці. Тож до лабораторії вирушаємо самостійно. Як проходить перевірка матеріалів та вже готових сумішей, на які нарікав помічник обласної депутатки, демонструє начальник виробничого
лабораторії Максим Кос. За його словами, так само як в пекарнях мають свій рецепт хлібобулочні вироби, свої рецепти мають і усі суміші, з яких роблять дорожнє полотно. Контроль виробництва починається з лабораторії, відбувається в лабораторії перевірка та контроль вхідних матеріалів, які поступають на переробку, виробництво будівельних сумішей, які застосовуються на дорозі, контролюється, готуються зразки стандартні по продукції, яка вже виготовлена, і безпосередньо все виробництво під контролем лабораторії. Саме тут складають рецепти матеріалів, обирають їх оптимальний склад, та головне, усі вони повинні відповідати діючим нормативним вимогам. Готові зразки сумішей перевіряють на міцність на спеціальному пресі. Готуються стандартного розміру зразки, витримуються в певних вологих умовах. Все відтворюються умови по зберіганню і до дозріванню зразка, все як на дорозі. Обладнання лабораторії призначене для того, щоб всі зразки піддавати фізико-механічним випробуванням і давати повну оцінку міцності, надійності вже конструкції в цілому. Це стиснення зразка і відтворення умов деформації, і ми за цим графіком можемо побачити руйнування, при якому зразок починає руйнуватись. Також в лабораторії визначають певні характеристики і кам'яних матеріалів. Спершу їх засипають у відповідний пристрій, і під дією вібрацій відбувається їх розподіл за розміром часток. Розподіл часток за розміром. 20 мм, 15 мм. Десять міліметрів, 5 міліметрів. Всі суміші для будівництва мають дуже важливий параметр гранулометричний склад. Частки певного розміру повинні бути змішані у кожній суміші лише за певними пропорціями, і маса кожного матеріалу повинна відповідати дозуванню, яке застосовується на виробництві. За словами начальника виробничої лабораторії, якість матеріалів та готових сумішей перевіряють щодня, адже фірма гарантує якісне виконання робіт та дає гарантію, що нова дорога прослужить багато років. Тож, як бачимо, все відбувається за відповідними технологіями, а працівники фірми-підрядника абсолютно відкриті та готові до діалогу, в тому числі з політиками. Що саме хотіли показати чи довести деякі чиновники своїми діями, незрозуміло. Цікаво також, що обласний депутат та заступник голови Виноградівської РДА Наталія Костелеба-Веремчук нам так і не відзвонилася. Проте цього ж таки вечора поширила у соцмережі неперевірну інформацію про неякісний ремонт. Хоча ще декілька годин тому відмовилися від спільної поїздки інспекції в лабораторію шляхобудівної фірми. До слова, рівно рік тому схожа ситуація була на дорозі А09, де цей самий підрядник проводив роботи між містом Мукачево та селом Сільце Іршавського району. Тоді окремі політики та активісти також виступали з деякими претензіями. Минув рік, як бачимо, дорога в ідеальному стані, а власники автівок не можуть натішитися автошляху. Тож варто сподіватися, що, незважаючи на внесення деструктиву в роботу шляхобудівельних компаній, ремонт доріг нарешті розпочнеться та буде продовжуватися і на Виноградівщині. І вже зовсім скоро місцеві жителі будуть тішитись новим якісним автошляхам. 13 квітня на позачерговому засіданні сесії Верховна Рада України ухвалила рішення збільшити фінансування програми ліквідації та екологічної реабілітації території впливу гірничих робіт ДП «Солотвинський солерудник» Тячівського району Закарпатської області на 5,6 мільйонів гривень. Як зазначає виконуючий обов'язки директора виробничої дирекції з ліквідації солотвинського солерудника Олександр Поштук, ці кошти спрямують на коригування техніко-економічних обґрунтувань проекту, які були розроблені ще в 2012 році. Та в цінах 2012 року. Чи йде мова про відновлення соляних шахт? Дивіться далі. Солотвино – українське селище на кордоні з Румунією. Це місце колись славилося своїми соляними шахтами. Солотвинські копальні – це 97% чистого хлору натрію, тобто звичайної кухонної солі, що означає 97% стерильності. Свого часу ці шахти були затоплені. Можливості все відновити немає. Причини банальні – нестача фінансування. Було затоплено до такої степені, що возобновити роботи стало невозможно. Когда мы сюда приехали, то уже в министерстве созрело решение, надо ликвидировать то, что есть,
А если думать строить шахту, то это надо по новой делать изыскание, смотреть и делать. Проте після прийнятого рішення ліквідацію так і не розпочали. Є спеціальний приказ Гостехнадзор охран труда, в якому чітко, номер 41, в якому чітко було указано порядок ліквідації горного підприємства, любого. Рудне, соляне, угольне, там, ну, уранове, любой рудник, як він ліквідується. И мы пошли по этому, так сказать, приказу. В течение 2011 года мы прошли все необходимые согласования, были выделены деньги, и на эти деньги мы заключили, как положено по закону, с институтом договор, были изготовлены ТЭО, в 2012 году и в 2013 году был изготовлен проект. Тоді, у 2014 році, на ліквідацію виділили 17,7 мільйона гривень. Но после того, после известных событий на Майдані, и был пересмотрен бюджет, и нам оставили 2,7 мільйона гривень, то есть просто тупо на содержание, зарплата, электроэнергия. И мы вот это в таком плане фактически работаем до сих пор. У 2017 році у Міністерстві фінансів відмовили у виділенні коштів під проект ліквідації. На следующий год ми заносим, Мінфін согласовує все, наше міністерство согласовує, ми заключаємо договор з інститутом, но согласно законодательству, інститут вправе требовать до 30% аванса от нас. Для того, щоб ми дали аванс, надо согласие органа управления, то есть министерства. Мы написали несколько писем туда, ни на одно письмо мы с министерства ответа не получили. Вже у 2018 році цей проект також не знайшов підтримки у Міністерстві фінансів. Мінрегіон приймає рішення, же издает такой приказ, что все, что заложено в ТЕО, технико-экономическое обоснование, оно должно также быть заложено и в проекте. Невозможно, чтобы ТЭО соответствовало проекту. Что такое ТЭО? ТЭО – это технико-экономическое обоснование. То есть обосновывается, надо ли это делать или не надо. А проект, он уже детализирует общую концепцию, все. І от у 2020 році на позачерговому засіданні Верховна Рада виділила 5,6 мільйона гривень на коригування проекту ліквідації та екологічної реабілітації території впливу гірничих робіт ДП «Солотвинський солерудник». Тому що проект, який ізготовлений у 2012-2013 году, в цінах 2012 года на сьогоднішній день, ну ви представляєте, я сьогодні найму кого-то подрядчика виконувати якусь роботу в цінах 2012 года. Що стосується проведення робіт у рамках програми, то про це наразі не йдеться. Адже попри пропозиції ДП «Виробнича дирекція» з ліквідації Солотвинського солерудника, фінансування проекту на цей рік передбачає лише утримання підприємства, охорону, невідкладні роботи для підтримки наявної ситуації. На виділені кошти планують відкоригувати проект під нормативні акти та фінансові розцінки цього року. Якщо це вдасться зробити, можна буде говорити і про виділення коштів для відновлення соляних шахт. Якщо ми в цьому році пройдемо, а це тяжелая, опять же, процедура согласования со всеми этим самым. Кроме того, и ТЭО, и проект должны пройти держбудэкспертизу в Киеве. Это тоже тяжелая процедура. Но если мы это сделаем, мы на следующий год в заявке можем уже просить порядка там 30-35 миллионов на выполнение работ. Можем уже объявлять тендера на работы, уже придут какие-то подрядчики, которые выиграют тендера, уже будут выполняться какие-то работы, то есть начнется движение. За словами Солотвинського селищного голови, у відновленні роботи цих шахт зацікавлені навіть у Європейському Союзі. Одночасно хочу сказати, що треба ще набагато-багато більше грошей для вирішення всіх проблем і питань по даному підприємству. І крім того, Європейський Союз вже проводить другий міжнародний грант по Солотвинському солеруднику задля вивчення даної ситуації і виробки тих ліній і програми для уникнення такої ситуації на майбутнє
як в Солотні, так і на території Закарпатської області. Кошти на коригування проекту «Ліквідація та екологічна реабілітація території впливу гірничих робіт ДП «Солотвинський солерудник» були виділені за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Голова Верховної Ради України Дмитро Разумков підписав закон про відкриття ринку землі 13 квітня. Документ передали на підпис голові держави. На позачерговому засіданні Верховна Рада розглянула і відхилила 13 постанов про скасування закону про ринок землі. Таким чином народні депутати розблокували підписання законопроекту. Нагадаю, закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення ухвалили в ніч на 31 березня. Ринок землі запрацює з липня 2021 року. Ну, а на Закарпатті стартував сезон сакур. Щороку чимало туристів відвідують Ужгород в другій половині квітня на початку травня, аби помилуватись рожевим цвітом, але не цього року вулиці порожні, туристів немає, в Україні та Європі карантин. Проте природі це не заважає, японські вишні починають розцвітати, а їх нині в місті майже 10 тисяч дерев в різних мікрорайонах. Проте найстаріші вже прикрашають чехословацькі квартали. Квіточі сакури, починаючи з середини квітня, перетворюють вулиці Ужгорода на природні фотозони. Щороку десятки тисяч туристів приїздять подивитися на японські вишні. Проте цього року, пов'язано з ситуацією з коронавірусом, вулиці міста практично безлюдні, туристів немає. І лише місцеві жителі зупиняються на хвильку, аби зарядитися позитивом. Найстаріші сакури, що збереглися в Ужгороді, висаджені у 20-30-х роках минулого століття у так званому чехословацькому кварталі. Перші ж екзоти з'явилися тут у період графів Другетів, проте не збереглися. Більше японських вишень у місті посаджені за останні 20 років. Нині у різних мікрорайонах міста майже 10 тисяч дерев. Популярність їх настільки зросла, що перетворила пік цвітіння у так звані сакура-фести. Я завжди раді, завжди Ужгород, не знаю чому асоціація така, і завжди весна, завжди тепло, завжди радість. Сумних ніяких емоцій немає. Супер, подобається, тільки жалко, що не можна подивитися ними, налюбуватися добре. Город пустий, перший раз гуляю по такому місту, щоб ні зовсім нікого не було. Фоткаюсь, бо я малюю, тому я дуже люблю квіти особливо. Фоткаю її на пам'ять, і обробляю фотографії, виставляю їх потім. Я тут живу близько, я прокидаюся, бачу, сакура дуже приємна, да. Але, на жаль, цього року вони не дуже багато приносять радощі, бо наразі карантин у нас. Гарні, подобається. Що можу сказати? Ну, шкода, що зараз буде мало людей, що так, хоча ходять, фоткаються. Вчора весь день були біля сакур. Ну, ще не до кінця розцвіли, так через два дні буде набагато гарніше. Карантин у зв'язку з пандемією коронавірусу в Україні та Європі поклав крапку у туристичному весняному сезоні 2020. Екскурсоводи Ужгорода перейшли на роботу онлайн. А цвітіння сакур – саме те, що треба для підняття настрою у самоізоляції. Сакури неймовірно гарні. Цей ніжний рожевий квіт, він просто, не знаю, такі емоції збуджує, такі насправді весняні, такі гарні, воно так хочеться гуляти містом. Але, на жаль, карантинні міри, і ніхто не може приїхати з туристів, і навіть містяни не дуже можуть гуляти. Але нам, екскурсоводам, доводиться трошки ходити, гуляти, знімати, і показувати людям це онлайн, або онлайн-екскурсії проводити, або просто банально фотографувати і це викладати, щоб люди, які живуть за межами Ужгорода, і ті, хто сидять на карантині, могли би це побачити. Це позитивний момент в будь-якій сім'ї. В будь-якому суспільстві є моменти, які називаються кризові. Так? І саме під час кризи показуються якісні моменти, а не кількісні. Ми довгий час працювали на кількісні моменти, створили дуже багато туристичних атракцій, дестинацій, багато екскурсоводів, багато хто працював чисто за тимчасовим моментом. Є бізнес, немає бізнесу. Да? Зараз на ринку залишаються кращі і ті, хто віддані своїй справі. Тому робота в онлайн-режимі – це показує ті, хто хоче це робити, хто цим горить, переживає за цю справу, залишиться якісне зерно. І це не єдиний позитивний момент, який вбачають туризмознавці у цій ситуації. При відсутності туристів і масової
ейфорії селфі з сакурами. Да? Сакури не страждають, їх не ламають, їх не трясуть. Тому вони трошки в 2020 році відпочинуть і, очевидно, будуть нас радувати ще більше у 2021 році, коли ми очікуємо підйом туристичної галузі, яка зараз в повному занепаді. Сподіваємося, що цей відпочинок піде всім на благо. Ми будемо більше цінити самі екзоти, і екзоти відпочинуть трошки від нас. Фактично, для туризму карантин – це нульова точка відправки у напрямку до вдалого туристичного зимового сезону 2020-2021, пік якого фахівці прогнозують на лютий 2021 року. Для природи – можливість відпочити і відновитися, а для людей – перезавантажитися і переоцінити цінності, аби рухатися далі. Шестирічний ужгородець Євген Смириковський, незважаючи на вік, справжня зірка. Хлопчик за рік покорив найвідоміші подіуми України, став моделлю популярних вітчизняних брендів одягу, брав участь у різноманітних конкурсах краси та фотопроектах. Його фотографії публікують у багатьох всеукраїнських глянцевих журналах, а в окремих з них він став навіть обличчям обкладинки. Чим зачарував шестирічний Євгенко нашу Ірину Ковальчук? Дивіться далі. Це Євген Смирковський з Ужгорода. Йому всього 6 років, а він уже зірка модельного бізнесу. За рік підкорив найвідоміші подіуми країни. Зокрема, брав участь у показах від Lola Kids Fest, Ukrainian Kids Fashion Week в Києві, Fashion Fest by Ukrainian People, зіркові діти, Junior Fashion Week. Став переможцем всеукраїнського модельного конкурсу Little Professional Model of the World у категорії «Хлопці» завоював Grand Prix. Має і свою візитівку, яку представляє на різних заходах. Мені 6 років, навчаюся у 1-му класі, займаюся плаванням, англійською малюванням, і я модель. У Євгена за плечима чималий досвід. Попрацював моделлю для дизайнерів Наталії Дацько, Ольги Крайнової та Каріни Шеше. І популярних брендів Be Easy, Гелушко Kids, Гуфо Kids, Vera Style, Elfic, Original Marines, Файна Панна, My Angel Dress, CRC. А також позмагався у 4-й міжнародній битві дитячих модельних агентств в Києві. Показую себе. Хожу по подіуму і вказую різні точки, а тато мені чуть-чуть у тому допомагає. З самого початку, після участі в дитячому Ukraine Fashion Week, Женю запросили навчатися в київському модельному агентстві Lola Kids. Ми там мусили їздити кожну неділю на навчання. Ми їздили кожні вихідні на навчання. Він пройшов базову підготовку моделей. Євген також і фотомодель. З 2019 року брав участь у різноманітних фотопроектах. Його фото публікували українські глянцеві журнали Gossip Magazine, Ukrainian People, Cool Kids, Fashion Today, Born Kids, Podium Real, Milady, Справи сімейні, Super Kids, Oval, Nova Kids, Millennium, Glory та інші. А також прикрасили фотокниги Top 100 Kids Models 2019, Зіркові діти 2019, Сучасні принци і принцеси 2019, Fashion 2020 Star Models бренда Наталі Дацька. Зараз він є модель київського модельного агентства, окрім того, Vita Models. Він є в базі Baby Photostar. Це продюсерська агенція, яка займається його продюсуванням. Офіційно вона підшковує Жені проєкти. Це проєкти і в фоторекламах, і була і реклама клініки медичної, і публікації для журналів. А у деяких Женя навіть став обличчям обкладинок. До прикладу, журналів «Статус», «Lola Kids», «Event World», «Pasiera», «Admi», «Star Models», каталогів «Men», «Milady» та фотокниги «Fashion Models», а також енциклопедії дитячих талантів «Найвидатніші діти України». Каже, на фотосесіях видає емоції, які до вподоби глядачам. Я ся там дурачу, прикалуюсь, всіх смішу. Саме більше мені татвіся сподобала і фотографу. Там, де я був перший раз лікарем, там десь балов. І ми падали по полу, качалися, як ти там? Да. Смішив вас? Да. Це велике клас. У зіркового хлопчика стільки нагород, грамо, дипломів та інших відзнак, що йому можуть позаздрити найпопулярніші люди країни. Серед них Best Top 100 Kids Models, Видатна дитина століття 2019, Best Boy Model 2019, Найталановитіша зірка країни 2019, Fashion Model, Маленька зірка України, Модель подіуму, Зіркова дитина 2019, Українська супермодель 2019, Сучасний принц 2019, Найталановитіший українець 2019. Це медаль «Українська фотомодель».
І це ще не всі зіркові досягнення Євгена Смариковського. Хлопчик увійшов в топ-100 Kids Models 2019 за версією глянцевого журналу Lola Kids – 100 самих красивих дітей України. За версією ювілейного глянцевого журналу Fashion Today – у третю дитячу енциклопедію «Найвидатніші діти України», а також став одним із 100 самих красивих дітей України Christmas Edition. За версією новорічного випуску глянцевого журналу Fashion Today і топ успішних дітей України за версією всеукраїнського глянцевого журналу Super Kids. Крім того, став переможцем національної дитячої премії Superstar Kids Awards 2019 в номінації «Успіх року 2019». Наскільки мені відомо, то Євген попадає в топ-25 успішних дітей України і на обкладинку енциклопедії вже 2020. Окрема сторінка зіркового життя Євгена – це конкурси краси. Так, на другому всеукраїнському фестивалі краси, моди і таланту «Міс Україночка» та «Містер України 2019» у своїй віковій категорії здобув титул «Міні-містер України 2019 Winner». Окрім того, став найкрасивішим «Містером України 2019» та «Містером України 2019». Війшов до складу журі на регіональному конкурсі краси в Житомирі. «Міні-містер України в Києві. Я представляв Ужгород». На додачу Євгенко – ще й телезірка. Його обличчя у кількох рекламних компаніях, соціальних роликах. Він – герой сюжетів і програм. Родині доводиться часто подорожувати, аби хлопчик міг брати участь у різних заходах. Тож батькові доводиться підлаштовувати графік роботи під події. Ми живемо в такому гіперактивному режимі. Можна назвати його навіть турборежимом, тому що це постійний рух, постійні поїздки, постійні покази. А можливість є в нашої всієї родини, тому що залучені до цього і бабуся, і дідусь, і тітка. Всі по можливості активно дають в спільну казну фінанси. І так ми разом розвиваємо Женьку. Творчі здібності Євгена батько став помічати з 4 років. Відвідувати вистави ростових фігур, що приїжджали в Ужгород. Він ці вистави вдома намагався відтворити. Він робив свої імпровізовані сцени. Підбирав одяг на свій розсуд і старався відтворити даний герой. Потім став залучати мене до вистав, діток в дитячому садочку, і ми не пропускали жодну виставу. Вперше взяли участь у серйозному конкурсі у березні 2019 році у Львові. У Малевич-клубі це був благодійний весняний дитячий бал, де Євгенко себе дуже гарно і впевнено показав. Далі кілька вдалих фотосесій. Хлопчика помітили і стали запрошувати на різні заходи. Зараз готується до участі у світовому модельному конкурсі в Чехії, що запланований на вересень 2020 року, і мріє про подорожі та зустріч з улюбленими блогерами. Вельми з Києва, Мілана. Я мріяв поїхати і ще раз у Париж, тому що я поїхав із татом, і тітка, і мої друзі. І мені це там дуже сподобало. І я хочу поїхати туди ще раз. Про майбутнє зірковий хлопчик каже, коли виросте, буде моделлю і лікарем, як тато. А поки, як і всі діти, Євгенко ходить в перший клас, любить малювати, гуляти на подвір'ї, грати в футбол та інші активні ігри. Його блискуча кар'єра не заважає дитинству. І на сам кінець цими днями Великодні свята відзначають вірники східного обряду, православні та греко-католики. Карантин змінив життя церкви, богослужіння онлайн, приватні та домашні молитви та освячення пасок і великодніх страв вдома. Можливо, цей Великдень мав би бути не таким, але ж не забуваємо про те, кого ми згадуємо в ці дні і хто є справжньою Пасхою. Про це йдеться у великодніх зверненнях ієрархів церков. Христос воскрес, воістину воскрес. Сьогодні вперше за час незалежності України ми святкуємо Воскресіння Господнє у період карантину. Хтось з нас задає собі запитання, чи правильно це, чи добре це. І сьогодні церква, як любляча мати, закликає всіх вас. Дослухайтесь до церкви, яка сьогодні говорить обмежити перебування в храмах Божих під час Божественної літургії заради вашого життя і здоров'я. Сьогодні і держава звертається до всіх вас, аби ви ці дні перебули вдома. Адже цей час, дорогі браті і сестри, є благодатним. Тому що ми завжди ходили до Христа в гості, радіючи від Його воскресіння, у храмах Божих перебували разом з усім людом. А тепер, немов би тайна тієї ночі, яка відбулася в Єрусалимі, коли при закритих дверях, де збиралися апостоли в горниці, до них з'явився сам Христос і сказав: «Мир вам». Отже, цього року, дорогі браті і сестри, сам Господь завітає духовно до нас, до наших осель, для того, аби принести в ці оселі мир, здоров'я, радість та спокій. Позаду залишилася свята Чотиридесятниця, яка цей рік була дуже непроста для кожної віруючої людини.
Адже всесвітня пандемія коронавіруса COVID-19, яка принесла багато лиха, багато зла для людей, вона і вплинула, звичайно, на кожну душу, яка прославляє ім'я Христове. Цей піст був складний, і ми з вами, приймаючи таїнствах участь, таїнствах сповіді, Євхаристії, каялися перед всемогутнім Богом за всі наші сурішення. Ми молилися усебно Богу не завжди в храмах, тому що вимоги, які були ми поставлені, саме диктували нам такі умови, щоб ми залишалися вдома і там прославляли ім'я Христове. Христос Спаситель зійшов на землю для того, щоб спасти всіх людей, для того, щоб кожна людина могла доторкнутися до того багатства, яке Господь дарував людині – це вічне спасіння. Піст Великий – це момент, коли ми перебували в покаянні, а зараз свідчимо один перед одним. Саме головний догмат нашої церкви, що Христос воскрес із мертвих. Сьогоднішній день перед нами постав багато викликів. Після особливо цього поста, здається мені, що кожна людина осмислить по-новому своє життя. Це не тільки сторінка нового життя для душі кожної людини віруючої, але це сторінка, яка буде перегорнута, надіємося на милосердя Божого, і не буде більше панувати це лихо серед наших людей, серед нашого народу, серед нашої держави або серед всього світу. Нехай Господь благословляє кожного з вас, всі наші родини, рідних і близьких, благословляє наших українських воїнів на сході України. Нехай мир, здоров'я, яке зараз так бажано і так жадно для кожної людини, нехай панує серед всіх нас. А пасхальна тихенька радість, яку неможливо засмутити нічим, нехай залишається в нашому серці назавжди. Пасха – це свято, яке доторкається кожного християнина, тому що в центрі стоїть Ісус Христос, який за нас страждав, помер на хресті, але воскрес з мертвих. І коли ми в цих складних обставинах пандемії коронавірусу, карантену, яке нас всіх доторкнулося, маємо святкувати, може, хтось сумом каже, це не така Пасха, як було в минулому році чи раніше. Ну, в минулому році мали ми тут в Ужгороді дощ, дуже ліло, коли святили ми Пасху, і люди стояли під тим дощом. 30 років тому лише почалося виходити з-під пілля, а 35 років тому вірники греко-католицької церкви лише мріяли про те, щоб могли святкувати Пасху біля своїх церков, а в церквах. Зараз маємо нагоду святкувати Пасху в церкві нашої домівки. Зараз може наповнюватися те, що учить нас церква, що кожна сім'я є церквою в малому, що кожна сім'я має бути тою домашньою церквою. І це є прекрасно. Дорогі брати і сестри, не даймо взяти собі через роптання це прекрасне свято. Це свято можемо святкувати в наших сім'ях, так, слідкуючи богослужіння, але і молитися разом, прочитати Боже Слово, прочитати про воскресіння Ісуса Христа і поділитися з тим, що воно нам каже. Коли я побачив в моєму житті перемогу Ісуса Христа над моїми гріхами, над моїм егоїзмом, коли я побачив, що любов Ісуса Христа перемогла. І це є велика можливість, щоб ми дозволили Господеві відновити нашу домашню церкву. Молимося, прийди, Господи, на цю Пасху до наших церков, до наших домівок, до наших домашніх церков. Допоможи нам, щоб ми не зупинилися лише при тому святковому столі, споживаючи Твої дари, чи і ту ковбасу, чи Пасху освячену, чи поблагословену і через онлайн. Але щоб ми зустрілися з Тобою, який є наша Пасха. Ісус Христос, Ти, Господи, який си воскрес із мертвих, Ти є наша Пасха.
бажаю всім зустрічі з нашою Пасхою Ісусом Христом Воскреслим. Не забуваємо, головне, віра, світле свято Воскресіння та добро – це час, який ми мусимо подолати спільно, стриматися, а головне – берегти один одного. Світлих великодніх свят та здоров'я. М-студіо бажає всім. Тримайтесь, все буде добре, ми знаємо.